Ну, тільки треба десь ще перейти, йдемо. По-моєму, тут там. Ми шукаємо покемона. Новий тренд. Покемон Go. Нова програма Pokemon Go популярна в світі і стала популярною у Польщі. Я в Польщі його бачу, тільки не розумію, де він. Не там, мабуть. А почекай. Повернись, а де в яку сторону? Типа туди? Пройдемо туди? Я не знаю, куди він нас веде. Давайте на GPS. Мені тут показали, що це там. О. Все? Не знаю, зараз побачимо. Там back when. Коротше, коли прийдеш тоді. Бачиш, типу йдеш уже. Ні, але. По-моєму, правильно ми йдемо, чи ні? Чи неправильно? Чого він не показує в сторону, яку йти? А ну повернись. Дивись, тут у нас розв'язка, так? Він показує, що туди йти. Йти. Може воно забуде? Були... Все-таки йдемо ще раз перейти. Ну пішли, перейдемо туди і направо. Як бачиш, це тут? Ну просто якось не до кінця. Точно приділяє. Це маразм наступної стадії. Чого, коли людям дуже скучно, то можна піти пошукати покемона, коли якась. Тут ще щось є. О, дивись, як прикольно. Треба також фішку її показати і тоді отримати з бонусом. Це вона десь там прямо по вулиці, ми там сходимо. Прикольно. На камеру показуєш йому, і тоді отримуєш якісь там бонуси. О, другий левел. Так? Чого собі. Будеш на новій роботі, скажеш, я маю 10-й левел в покемоні. Вам це про щось говорить? Ви відстойна компанія, ви просто убожество, ви Радянський Союз. Ви не знаєте, що таке Pokemon Go? Я думаю, що десь тут треба буде встати і подобрати. Ага. І надо йде до нього. Ну це по-любому тут. Так? Так. Ти думаєш, де тут? Ісус Христос розіп'ятий? А, ну в принципі так. Опа, починається. Угу. Так. Клас. О, походу. Добре. Пробуємо ще раз. This is where you will be test. Come back when you... Коротше, п'ятий левел. Коли буде, тоді возвращайся. От гадюка. Офігеть. От гадюки. Це занадто складно для нього. Йому треба там, да? Щоб було. Так, щоб був п'ятий левел, тоді воно. Може, щоб в нього було багато цих штук, щоб він все зміг схопити в цих штуках, так? Ви просто там сражатися, вроді би, треба буде, щоб ти трошки був прокачений. Ага. Ну, йдемо. Найближче там знаходиться. Куди йдемо? Не знаю. Має показати що? Ну там показує, що там є якась фішка, де нам дадуть якийсь бонус. Мужик він теж шукає покемона. По-любому. І він... Я до того його узнаю. Такий покемон, як у мене, такий істин. Кого зловив. У мене вже, я зараз покажу, яких я покемонів зловив. Є покемони мої. Бульбазавр. Так. І Віду. Ага. Це хробак. Да. Power Up якийсь. Ага. І ще Відео. Ось мужик теж загубився і шукає покемони. Сьогодні день покемонів. Це 100%. Добре. Йдем. Два, так? Так, да, поки місць два. Ну, пішли. Ще сьогодні поїдемо ввечері за покемонами. Одного покемона я зловив себе в хаті.
Возле цього. Возле тумбочки. Бульбазавра. Короче, я знаю. Липень 16-го року нашествие покемонів. Точно. Свідки. Напали покемони. Це ж треба. Я закину це відео в Ютубі, там всі будуть дивитись інструкцію, як шукати покемона. Да. Це ж малолетки просто тащаться від цього. Так, да. Не тільки. Коротше, це революція в тому, що заключається, що середній возраст від 13 до 40 років. Так? Це така аудиторія, типа, да. Цільова? Представляєш? Ходи так, що вважається, що коли були придумані покемони, то люди цього возрасту якраз були дітьми. Ну або подростками, це вже як кому повезло. Ага. І зараз не виросли, але якби ще, знаєш, підсвідомо помніться. Ну ясно. Я сьогодні бачив таку машину. Яку? Це, боже, А-клас купе. Продаю, така сама. Радами 1000 злотих на місяць. Угу. Ваш Мерседес тут, в Чистокові. Штука, прикинь. Угу. Ну ясно ж, я не знаю. А я не бачу, там не написаний був період. Я тобі скажу, що я бачив Ягуар за 1600, по-моєму. В галереї? Так. Да. Ну так, там повинен. А він наскільки? І перший взнос який? Може, 50%? 10% перший взнос був. Ага. Це на якісь моделі А-класу і А-клас купе. Ну А-клас купе, ну бомба просто. Але А-клас? Він такий дорогий, 2016? Бо 16-го року, так. Да. Ну дорогий, бо супер вже. Мерседес. Uh-huh. Треба, щоб ми десь з тобою заїхали просто так. А? Але що куди? Мерседес. Просто подивитись. А, туди всередину? Ну. Ну, нема проблем. Десь, ну просто подивитися на нові машини. Тепер шукай. Нам треба. Боже. Я нам шукаю. Треба знайти, знаєш що? Отаку машинку. Вона реально має бути? Так, да, ну треба знайти її. І з того, що я розумію, то вона повинна бути з цієї сторони. Це просто капець якийсь, Віталік. Друг, це розвод. А може тут? Це вулиця Варшавська, 92. Це тут. Серйозно? Ну ось, капець якийсь. Може десь? О, Боже мій, глянь. Це просто капець. Офігеть, глянь. Це неймовірно. Все, я три бола повищив. Офігеть. Куда все? Бачиш? Угу. От все. Ну, бачиш, я три бола повищив. Тепер я, знаєш, добачив ще. Бачу, на протиположній вулиці, десь туди ще треба, я не знаю, куди пройти краще. Між домами там не пройдеш, нам придеться вертатися. Йдемо назад. Пішли. Ну, знайшли вже таку. Мені кажеться, знаєш, я колись помню, в гуглі бачив, позначити Google Maps, так, позначити так, своє так. Місце знаходження. Ну так, і зараз воно є, наприклад. Тобі, воно, мабуть, це з'єднається. Ну певно, так, і фотографії, так. Якось там алгоритм, який це все